Збірна України з поразки розпочала відбір до Чемпіонату Європи з гандболу 2016 року. Удома підопічні Віталія Андронова не зуміли отримати одну з найкращих команд світу – Угорщину. Угорців очолює легендарний гандболіст Алан Душібаєв, той самий, який нині тренує і польський Вів'я Кьольце, з яким грає у Лізі чемпіонів наш запорізький мотор. Перший матч у групі угорців виграли, коли здолали Португалію. Початок поєдинку проти українців їм дався важче, і лише до кінця першого тайму угорці таки повністю заволоділи ініціативою. Мінімальна перевага гостей до перерви втілилася в 6 м'ячів 15-9. Стрімкий ривок Угорщини після перерви фактично позбавив на шансів на перемогу, втім українці таки зуміли скоротити відставання до 13 голів. У підсумку 20-33 – перша поразка збірної України. 5 голів у цьому матчі на рахунку Онуфрієнка. Хотел сначала хорошего этого группового раунда, но, к сожалению, получилось отвратительно. Мы очень много разбирали эту команду, проводились видеотренировки как бы, и полностью разобрали. Но, к сожалению, допустили опять же те же самые ошибки, дали бросать сзади.